Є парадокс глибокодумний, в житті можливий основний, і з виду ніби я розумний, а сексу хочу як дурний. Їхній герб – то дивна птиця, дві глави і одна гузиця. На початку ночі сам на сам зайшлись, твої добрі очі затуманились, і по них без слова знали би дурні то, що ти готова датися мені. Нараз я послухав твій малий каприз, хочеш, щоб махав я горі і вниз. Пахла комуниця і много різних трав, як тебе за цицю ніжно я узяв. Роблю так, і треба, ти тому мовчиш, лише щось про себе тихо щось мочиш. Затремтіли груди, затряслась нога, зараз файно буде, моя дорога. Тихо муха сіла посеред чола, наконець-то біла цівка потекла. Махав я знову, бо зайшов в екстаз, так доїв корову я в перший раз. Я вас любив і дуже гонно бити, що та любов загасла недомак, а й бо мене ви гонне вже забити, не прийду до вам ні нині, ні майпак. Я вас любив так, і болото свіні, шпацірував із вами я не раз. Но ту й чувся родила дітина, теперка вже найдругі люблять вас. Сповідь холостяка. Масти в банці лиш на споді, солонина на нулю, макаронися кюнчають, м'ясо вижу, коли сплю, вже й пасуляся кюнчає, і грошей не достає, ще на паленку хватай, а на хліб уже не є.